Кістякового дерева графу, що має мінімальну вагу. Сьогодні ми розглянемо іншу задачу, а саме пошук шляху між двома вершинами, або між вершиною та усіма вершинами графу, що має мінімальну вагу. Знов таки, це зовсім різні задачі. Я це наголошую. Але перед тим, як перейти власне до алгоритму пошуку, треба маленьке зауваження. Ну, ми ввели поняття зваженого графу, але не ввели способи його представлення. Ну, вони є очевидними, тому що в нас є способи представлення графу і способи представлення функції. У нас функція ваги є нескінченна, тому що ребер у нас нескінченна кількість. Ось. Але це для суто програмерських реалізацій для практичного застосування часто є незручно. Тому ми... зваженим графом ми називаємо порядковану трійку, де множина ВТЄ утворює звичайний граф, простий граф з ВТ, як це не завжди буде. А W – це функція ваги, що приписує ребру певне значення. Будемо казати, що це значення дійсно не число. Перше, що можна використовувати, і ми це, ну, ми це проговорювали минулого разу. У нас ребер може бути довільна кількість, і це є незручним для представлення функції W, тому що вона може мати різну кількість вхідних прав. Тому ми можемо розглядати граф G як підграф повного графу Kn. Домальовуємо всі ребра, яких там немає, а функцію ваги будемо визначати з множини усіх ребер на множину чисел та додатковий символ нескінченність. І вагу від ребра УВ будемо визначати як якесь значення, якщо ребро УВ належить множині ребер нашого графу, та нескінченність, якщо не належить. Тобто фактично ми замість множини Є, множини ребер графу, ми беремо множину всіх можливих ребер, та функцію ваги регулюємо, чи є таке ребро в нашому графі, чи його нема. А що за слово? Щось. Щось. На Значить, зауваження, що замість символу плюс нескінченність ми можемо використовувати будь-який інший символ, який фактично знищує наші ребра у термінах задачі, яку ми розглядаємо. Якщо ми розглядаємо задачу пошуку мінімальних шляхів, тобто шляхів мінімальної ваги, то треба ставити плюс нескінченність. У вас не може бути шляху мінімальної довжини або мінімальної ваги, яка є плюс нескінченність. Якби у нас були
максимальні ваги, мінус тут мінус нескінченний. Якби в нас були, скажімо, імовірності переходу, треба поставити нуль. Тобто за цим ребром нема жодного переходу. Так? Ось. Ну, тобто від конкретних термінів, конкретної задачі, яка розглядається, вводиться такі визначення. Ну, будемо вважати, ну, поки що ми розглядаємо мінімальні ваги, тому будемо використовувати плюс нескінченність. Так. Друге. Можна представляти зважені графи у вигляді перевизначеної матриці суміжності. Тобто, коли в нас були звичайні графи, то А і Й це було або 0, якщо ребра нема, або 1, якщо ребро є. Ми просто будемо писати, що А і Й буде дорівнювати просто вазі ребра і Й. І таки наша матриця одночасно покриває і множину ребер і Є, і функцію ваги дубльну. І як ми побачимо наприкінці сьогоднішньої лекції, це буде зручно. Ага. І нарешті списки суміжності. Ну, в списках суміжності ми перелічували всі ребра, що є суміжними з даною вершиною. Зараз будемо казати, що якщо граф є зваженим, то список суміжності вершини V це буде множина впорядкованих пар U та ваги ребра в U, якщо таке ребро. Взагалі належить множині Є. Тобто замість того, щоб окремо визначати таблично, скажімо, функцію ваги, можна просто до кожного ребра приписати визначення в вигляді упорядкованої пари і все. А чому ви крили ту скобку? Вторуні це крили. Якому? О! Ця компіляція працює успішно. Так. Зовсім зрозуміло? Ми тут просто взяли звичайні способи представлення графа, перевизначили їх без важних. Це дозволяє ну, якісь певні операції, які в нас були, перенести на зважені графи без змін. Так. Тепер задача, яку ми розглядаємо. Справді їх три. Ми можемо шукати шлях мінімальної ваги між двома вершинами, які є фіксовані. Так, я буду казати мінімальна вага або мінімальна довжина, і ну, це буде одне і те саме в тому, що я сьогодні кажу. У нас є дві вершини, початкова, старт, кінцева, фініш. І ми хочемо знайти шлях мінімальної довжини між ними. Або ж ми можемо бажати знайти всі шляхи мінімальної довжини між заданою вершиною S та всіма іншими вершинами графу. Або ж ми можемо бажати знайти всі мінімальні шляхи між двома довільними вершинами нашого графу.
І насправді це три різні задачі. І алгоритм, що є ефективним для розв'язання однієї, не обов'язково буде ефективним для розв'язання іншої. Хоча виглядають вони дуже схожі. Стоп, ще раз. Третє – це що? Пошук шляхів піднімання ваги між довільною парою вершин. Тобто, похоже на перше, тільки третє. Ну, але потрібно для всіх вершин S та всіх вершин F. А. Тобто, одразу всі пари вершин ми розв'язаємо, шукаємо всі можливі піднімання шляхи. Між любими двома іншими. Так, одночасно. Ну, ще раз, ну, оцю задачу можна розв'язати, якщо n квадрат разів визвати оцю задачу. Yeah. Перебрати всі вершини і визвати цей алгоритм. Але ви вже інтуїтивно повинні розуміти, що така задача буде дуже багато речей повторювати під час такого обчислення. Ну, відповідно, ну, або можна n разів викликати оцю задачу до всіх можливих вершин S. Ну, воно знов таки буде щось повторювати. Ну, то існує більше потрібного. Так, ми почнемо з другої задачі. Бо спочатку вважали, що ось ці дві задачі майже однакові за складністю. Тобто простіше розв'язати оцю і одержати одночасно всі розв'язки от такої задачі. Якби в нас був граф незважений, то ми задачу B вже розв'язали. Хто пам'ятає, як? Один. Другий. Ну, пошук ширину, ми ж казали. Він будує дерево мінімальних шляхів за кількістю ребер. Тобто, якщо у вас ваги всіх ребер однакових, то ми просто запускаємо пошук ширину, і він нам одразу дає все. Що ж робити, коли в нас ребра не однакові? Ну, треба якось узагальнити пошук ширину. Для цього нам слугує алгоритм Dijkstra. Англійською він пишеться ось так. І це фамілія голландського походження, тому як воно читається, знають лише самі голландці. Ми будемо казати, що він Dijkstra. Одразу обмеження. Вже повинен бути зважений графом, і всі ваги в ньому повинні бути невід'ємними. От алгоритм Dijkstra працює лише на невід'ємних вагах. На чому він побудований? Якщо у вас є зважений граф із невід'ємними вагами, і якщо у вас є шлях мінімальної ваги між вершинами у та В, то ось цей фрагмент цього шляху це буде шлях мінімальної ваги між вершинами У та Т. Тобто довільний підшлях мінімального шляху у нас буде мінімальний. Доведення повинно бути очевидним, але сформулюйте його. Ну, якщо ні, то візьмемо другий. Так, ну припустимо, що це не є мінімальним шляхом. Тобто існує ще якийсь інший шлях більш-меншої ваги. Більш-меншої ваги, добре сказав. Меншої ваги, так? Ну тоді я можу оце вийняти, замінити на той шлях, який меншої ваги. І одержу загальний шлях від У до В меншої ваги. А це за умовою неможливо. Оцей шлях є шляхом меншої ваги. Ось. Тому, так, ну, знов таки, це справедливо лише, коли у вас всі ваги є невід'ємними.
Якщо розглянути, скажімо, ось такий граф, так, то від А до С. Так, значить, у нас буде шлях А, Б, С. Найменшої ваги, він буде одиничка. Так. Але шлях від А до Б не буде найменшим, бо в нього вага буде 5. А у шляху А, С, Б вага буде мінус 1. Тобто, якщо дозволити в нашому графі від'ємні ваги, то ця властивість порушується. І ми не можемо нею користуватися. Ось. Тепер як ми цю властивість будемо використовувати? Так? Ну, десь з вашої вершини S виходить ребро найменшої ваги. Ну, то очевидно, що воно повинно. Ну, це буде мінімальний шлях від початкової вершини, там найближчої до неї вершини. Потім ми через цю вершину можемо уточнити шляхи до всіх її сусідів. Обрати з них ще найближчу вершину. Через неї уточнити шляхи до всіх її сусідів, обрати ще найближчу вершину. І так потрошку, потрошку. Тобто таким самим способом я пошуку в ширину, але на кожному кроці, коли ми обираємо певну вершину, то ми уточнюємо шляхи для вершин, які зараз будуть досяжні. Так, ну і я знову зробив погану річ. Давай одразу вийдемо до кодом. Так, мені повинен 9.3 сюди. Отже, власний алгоритм. На вході маємо зважений граф. Із невід'ємними вагами. На вихід. Так, і початкова вершина S. На виході. Маємо масив, в якому будуть записані мінімальні ваги шляхів від S до вершини V. Самі шляхи будуть відбудовуватися через поля PREF, як ми це зробили в пошуках ширину трикута. Так. Перше, ініціалізація. Значить, для всіх вершин встановлюємо цей маршрут є нескінченністю. І жодна вершина не має попередження. Потім кажемо, що вершина S досяжна сама із себе шляхом довжини 0. Ну, що майже очевидно, так? І вводимо спеціальну множину. X. Це в тому же типу біс? Так, я економлю трошку. Значить, X — це множина вершин, які нам які вже були розглянуті нашим алгоритмом. Так, і змінна V — це поточне значення вершини, яку ми повинні обробити. Тобто V — це вершина, через яку ми зараз будемо уточнювати шляхи. X — це множина вершин, які вже були розглянуті, і довжини мінімальних шляхів до неї вже були встановлені. От, до S, зокрема, вже було встановлено це. Потім
Поки у нас ще є вершини, яких ми не розглянули. Будемо виконувати наступні кроки. Розглядаємо всіх сусідів вершини В, які ще не були розглянуті. Це всі сусіди вершини В, це всі вершини, які ми ще не розглянули. То беремо, то перебираємо всі. Якщо шлях до вершини У через вершину В виявиться мінімальним, ну, меншим, ніж поточний знайдений шлях, то треба уточнити довжину. То якщо поточний шлях мінімальної ваги виявиться більше, аніж шлях до вершини В, плюс вага ребра ВУ, то ми знайшли шлях ще меншої довжини. Ну, то треба на нього перейти. Переходимо. Записуємо ту нову довжину, яка в нас знайшлася. Кажемо, що попередником вершини У тепер є вершина В. Бо ми саме через вершину В до неї добрались. І все. Тобто ось ці рядки з 4 по 7. Значить, це уточнення довжини. Ми взяли вершину, і якщо через неї можна добрати швидше, з меншою вагою, то ми вказуємо, що ми знайшли більш коротший шлях. Потім серед усіх вершин, які залишились, ми повинні знайти вершину, яка наразі є найближчою до початкової. Що це за запис? Ми розглядаємо всі вершини з цієї множини. Ми дивимося на значення А від Т. І обираємо таке Т, для якого це значення є мінімальним. Тобто, якщо мінімум, це було б мінімальне значення А. Якщо аргумент мінімума, то це таке Т, при якому значення А від Т мінімальне. Ням? І цю вершину В. Додаємо до множини вершин, до яких ми вже знайшли мінімальний шлях. Ням? Ням. Поки ще ні, я розумію, але... Значить, ну, по-перше, якісь очевидні речі про це говорити, ви вже можете сказати. Він на кожній ітерації оброблює рівно одну вершину. Тому загальна кількість операцій, коли зробить, от скільки вершин у вас є, стільки зробить. Так? Для кожної вершини, яку він оброблює, він уточнює довжини шляхів, які проходять від S до всіх її сусідів через неї. Якщо може, то уточнює. Якщо не може, то не уточнює. Потім з усіх вершин, які ще не розглянуті, обирається вершина, що наразі є найближчою до S. І ми постулюємо, що ця вершина є саме такою, якою потрібно. Тобто до неї шлях вже не уточниться. Чому? Зараз додаємо. Так. Давайте приклад.
Нехай в нас є ось такий дал. І ваги на його ребрах це буде одиничка, двійка, трійка, четвірка, двійка, двійка, одиничка, п'ятірка та двійка. Ось. Оберемо вершину V1 в якості початкової. Та запустимо алгоритм Декстера і подивимося, що вийде. У нас 6 вершин. Початково оберемо як V1. Так, давайте я для себе намалюю 30 метинку. А вам знов таки простіше. Значить, на початку, другий рядок, ми обрали вершину V1 в якості початкової, тому тут стоїть 0, а тут нескінченності. Ось. І починаємо ми з вершини V1. Значить, шлях мінімальної довжини до вершини V1 меншим п'єдесталом. Так? Значить, на другій ітерації. Значить, цей шлях, от я його обвів у кружечок, все, він не зміниться. Тому я можу його просто переписати. Далі дивимось. V1 поєднана з V2, V3 та V4 різні на ребра. Якщо маршрут до V1 плюс вага ребра V1, V2 менша за те, що стоїть ось тут, то ми пишемо це на визначення. Ну, тут буде 0 плюс 2, і це, очевидно, менше, ніж плюс нескінченність. Тому я ставлю тут 2 і кажу, що V2 є нащадком вершини V1. Так само V3. І так само V4. Тут залишається нескінченності, тому що вершини V5 та V6 не є суміжними до V1. І довжини до них не уточнюються. Далі. Яке з цих чисел є мінімальним? З необведених окружень. 1. Тобто на наступному кроці ми обираємо вершину V3. І кажемо, що вже шлях до неї меншим не буде. І тому тут я просто переписую ці довжини, тому що вони не зменшаться. Дивлюсь. З вершини V3 можна дістатись до V4, V5 та V6. Дивимось. До V4 вершина V3 дає шлях довжини 1. Плюс 2. Це трійка. Це шлях такої самої довжини, що й був знайдений тут. Тому нічого не міняємо. Тому що іноді нам зручно, щоб шляхи мінімальної довжини ще й мали мінімальну кількість ребер. Далі. До вершини V5 це буде 1 плюс 2, а тут плюс нескінченність. Тому, звісно, це буде шлях меншої довжини. Ми кажемо, що то є. Там же два. А, там два. Там два. Чому два? Ну, від V3 до V5. До V3 до V5 два. Ми ж сумарні. Можете ще раз подивитися? Довжина шляху від початку до V плюс довжина ребра. До вершини V3 від початку довжина 1, від V3 до V5 довжина 2, сумарна довжина 3. 3 менше, ніж плюс нескінченність, тому пишемо. Від V3 до V6 буде 1 плюс 5, це 6. Від V3 до V2 ребра немає, тобто є ребро довжини плюс нескінченність, тому тут нічого не змінюється. Ось. А можна сказати? Чому ми можемо від V3 через V5 до V6 дістатись? Тому що ми розглядаємо лише сусідів.
Ще раз, алгоритм він для комп'ютерів. Комп'ютер він не бачить, що там є якийсь шлях, який ще має якусь мінімальну довжину. Він послідовно виконує інструкцію. Так, яке число є мінімальним з невигоданих окружаючих класів? Двійка. Тобто вся довжина знов-таки не зміниться. Так, все, що введено в окружечку, воно не змінюється. Тепер до вершини В4. Ну, власне, з В2 можна дістатися лише до вершини В4. Значить, маємо, що до В2 шлях 2, а від В2 до В4 шлях 4. І тому сумарно шлях 6. А тут 3. Тому нічого не змінюється. Ми просто переписуємо те, що тут є. Маємо дві вершини з мінімальним А. Ну, давайте їх вбрати в порядку зростання номерів. Можна ще раз? Чому ми переписали ті самі вершини? Тому що шлях до В4 не зменшується. Тобто тут був шлях довжини 3. А через В2 буде шлях довжини 6. Мені не цікавий шлях, який більший. Тому я нічого тут не зміню. А В5 і В6 не є сусідами В2, тому там взагалі нічого не зміниться. Так. Значить, обираємо вершину В4. Ці довжини не змінюються. Бачимо, з В4 можна дістатись до В6. Тобто В5 також не змінюється. До В6 у нас до В4 шлях довжини 3, від В4 до В6 довжини 2. Того шлях довжини 5. А тут було 6. Добре. А, я тут нащадка не думаю. Так, ну тут тут було ось так перед цим. Коли ми розглядали вершину В3, ми ж потичнули довжину, так? Тепер ми цього нащадка прибираємо, цього нащадка залишаємо. Ня? Ня. Ось. Ну, вообще, типа, как по-другому означает. Тетрадки не будут пустых. Ну, Тепер ми обираємо вершину В5. Маємо все, що в кружечку не змінюється. З В5 можна дістатись до В6. І це буде шлях довжини 3 плюс 1 – 4. Тому воно знов зменшується. Тому ми знов перевизначаємо шлях. І все. Алгоритм завершує свою роботу. Ми розглянули всі можливі вершини. Ня? Ня. Ня-ня-ня. Ось. Значить, дивіться, що ми одержали? Ми одержали дерево, яке еквівалентно, аналогічно дерево в пошуку в ширину. Тобто у вас двійний шлях на цьому дереві від початкової вершини до будь-якої є шляхом мінімальної довжини. Ці дерева реконструюються через змінні прев. Тобто, якщо вам потрібен шлях від В1 до В6, берете В6, дивитесь, який в неї попередник, це буде В5. Попередник В5 – це В3, попередник В3 – це В1. О, ми дійшли до початку. І при цьому для двох довільних вершин, які тут будуть... Ні, тут є нюанси. Довільні вершини поки що не чіпаємо. Так. А тепер чому це працює? Okay.
Я стверджую, що на кожному кроці алгоритму Декстри для вершин, які є розглянутими, а від V дорівнює дійсно мінімальній можливій довжині шляху від S до L. Зараз ми покажемо, що ця індукція є коректна. Тобто воно додає саме ту вершину, яку потрібно. Значить, на початку, коли множина x складається лише з початкової вершини, то дійсно це коректно. Менше нуля там бути не може. Тепер нехай оце у вас множина всіх вершин V. І ось тут ви вже розглянули якісь вершини X. Так що від початку до всіх вершин у множині X дійсно знайдено мінімальні шляхи. Так. Що робить алгоритм? Він обирає ось тут нову вершину V, таку, що поточний знайдений шлях від S до V є мінімальним. І каже, що довжина цього шляху вже не уточниться. Тобто шляху меншої довжини не буде. Чому це так? Ну, скажімо, що такий шлях існує. Тобто, що алгоритм помилився. Тобто, нехай тут є якийсь інший шлях, який є меншої довжини. І позначено це, скажімо, L1, це L2. Тоді шлях L2, він десь там виходить за межі множини X і якусь певну вершину. Так? Ця вершина не може бути вершиною V, бо тоді алгоритм обрав би шлях V2. Ще раз. Алгоритм обрав шлях від S до V, який є мінімальною довжини на поточний момент. Якщо існує якийсь інший шлях до V, який має ще меншу довжину, то він на виході з множини X не повинен потрапляти у V. Тому що тоді L2 і L1 би співпадали. Алгоритм би обрав L2 в якості потрібного шляху. Значить, він тут входить у якусь іншу вершину, з якої вже добирається до вершини V. Так, позначимо цю вершину U. Ось. Але тоді вага шляху від S до U вона буде меншу. Так, а що? Звісно. Значить, оскільки в нас довжини всіх шляхів невід'ємні, то ось цей шлях, це буде під шлях L2, і тому його сумарна вага буде меншою за вагу маршруту L2. Так? Яка, за нашим припущенням, менша ваги шляху L1. Ну, тоді питання, чому алгоритм обрав вершину V, а не вершину U? Він повинен обрати таку вершину, до якої шлях буде найменше. А тут ми знаходимо вершину, яка має ще менший шлях. Це неможливо, це протиріч. Так, зараз подивіться і скажіть, що вам не зрозуміло в цьому довіді. Це може бути, бо я якось сумбурно його викладаю. Тобто тут у нас є вершини, які ще не розглянуті, так? Ми обираємо найближчу до S вершину.
Ми додаємо цю вершину до множини х. І для всіх її сусідів уточнюємо можливі шляхи. Для нас сусідів шляхи уточнюватись не може. А для сусідів може. Ось. Якщо я помилився, і цей шлях буде не мінімальної довжини, то інший шлях, який має мінімальну довжину, він повинен вкладати під шлях, ну, який алгоритм потрібно, ну, обрав би, якби цей шлях дійсно існував. Ну, добре. Я зроблю вигляд, що я вам довірив. Може, домовились з Олександром Григоровичем, він буде з вами на практиці. Це все зараз проходите. Розрахункові, якщо я так помру, то до середи ви подивитесь. Є такий варіант. Все можна. Осторожно ходите по крыше. Не по улице возвращайте. Вообще не выходите из дома. Выходи из комнаты. Да. Так. Я забыл комнату. Ну добре. У всіх записував алгоритм Джейкстера, так? Ще раз? Алгоритм А із зірочкою. Так і зветься. А із зірочкою. Англійською Астара. Читається Астара, пишеться все одно А із зірочкою. Якщо тут хтось щось чув про гейтдев або про алгоритми маршрутизації в мережах, ну це воно. Сказали гейтдев і гейтдев. Хто в Xtrom грав? Xtrom. О, добре. Там Fallout який-небудь. Ви ж про пару відбувів. Тобто там, ну, коли ви хочете кудись перейти, так, то вам одразу пролягає мапа, куди ви можете дійти, так? Ну, відповідно, це повинні бути шляхи мінімальної довжини. Так? Якщо ви кажете, що ви хочете оцю точку, то воно повинно вам відбудувати цей маршрут мінімальної довжини. При цьому у вас мапа, вона не плоска, там є якісь перешкоди. Тобто у вас перехід через одну клітинку може займати різну кількість часу. Це Mountain Blade, хороше. Mountain Blade. Цивілізація. Але, ну, дуже багато ігор, які мають поняття координатної сітки. Всі РПГ-шечки, всі, ну, взагалі. Тобто, там ці шляхи, вони шукаються зараз, зазвичай, алгоритмом Майзерочка. Значить, задача. Пошук мінімального шляху між двома вершинами. Тобто у вас є кінцева вершина, в яку ви хочете попасти. Ось. Ну що можна зробити? Можна запустити алгоритм Dijkstra. Він знайде мінімальні шляхи до усіх вершин одразу. Коли ми ось тут, у цьому циклі, який я вже вижив, дійшли до вершини F, то уточнюємо довжину і зупиняємо. Тобто все, ми знайшли ту вершину, яку нам потрібно. Ось. Але можна це робити ще швидше. І саме для цього алгоритм А зірочкою прийде. Чому А зірочкою? Тому що спочатку це був алгоритм А1, потім це був алгоритм А2, а потім виявилося, що це один той самий алгоритм, лише з різними налаштуваннями. Ну, то вони замінили 1 та 2 на зірочку, як довільні сили. Ось. Так ось. Разом із множиною А довжин шляхів мінімальних від S до V, ми розглядаємо ще додаткову функцію, яка приблизно оцінює, яка відстань залишилась від V до F. Вона зветься евристична.
функція оцінки. Коли ми не знаємо точно, але наш досвід вказує, що воно вірне. Так? Тобто, якщо в нас зазвичай в тому ж геймдеві у нас мапа виглядає як координатна сітка або гексагональна сітка, так? Скажімо, це буде. Координатна сітка, ви переміщуєтесь поміж клітинок. Оце у вас F, оце у вас V, оце у вас S. Так? Від S до V ви знаходите найкоротший шлях. Від V до F його треба оцінити певним чином. Ось, скажімо, можна його оцінити ось так. Евклідовою відстань. Так? А можна його оцінити ось так. Це так звана манхеттенська відстань. Чому манхеттенська? Тому що там стріти і авеню саме координатною сіткою розташовані. І таксі можуть їздити лише ось так. Тому відстань буде не ось такою, а ось такою. Ось. Є ще різні інші способи оцінки відстані. Що в цьому важливо? Ці оцінки, вони не відносяться до вашого графу. Вони близькі до справжніх відстаней. Але насправді, оце очевидно некоректно, тому що я можу їздити лише по лініях. А ось це може бути некоректно, тому що тут може стояти стовбур, і ви і бажаєте сюди піти, а не можете. Треба обходити. Так? Ось. Крім того, можна ж дозволити, скажімо, ходити ось так. Тобто не просто по лініях, а ще по діагональках. Ну і, звісно, тут ці відстані починають змінюватись певним чином. Ось. Так ось, алгоритм зірочкою насправді є алгоритмом Дейкстри, якому просто уточнена процедура вибору вершини з мінімальною довжиною. В першому рядку ми казали, що А від В, да, початкова відстань від вершини С до вершини В, є плюс нескінченність. Але наразі ми знаємо, що вона не плюс нескінченність. Ми можемо її оцінити. Ми будемо писати ще. Воно оцінюється якось так. І восьмий рядок. Там, де ми вибираємо нову вершину, до якої відстань вже знайдемо. Там змінюємо на ось таку запис. Тобто ми будемо обирати не вершину, що наразі є найближчою, а вершину, через яку оцінковий шлях до фінальної, буде найменше. З урахуванням ось цієї оцінки. Ось. І виявляється, що цього достатньо. Достатньо, щоб ви могли бігати вашими безкрайніми полями. І щоб комп при цьому не тупив, не гайбував і не надавав вам все задоволення від гри.
Да. Моя вам порада. Зайдіть на Вікіпедію, там є дуже ілюстративні гіфки, як воно працює. Ну я зараз можу продемонструвати, але... Стоп, там... А як гугли? А в смислі гугли? А царство? Ну, це поточна відстань від S до T. Да. Це оцінкова відстань від T до L. Ну, да. І обираємо таку вершину T, для якої ось ця сума, тобто довжин, оцінкова довжина шляху від S до F через T, буде найменша. Ось. Там. Гугли з тими до Асана? Ну, всегда все это правда. Ну, а извергу. От, скажімо, я вас тут певно перешкодив, так? Тобто ви не можете пройти за цю лінію. Але алгоритм цього ще не знає. Він бачить мету, не бачить перешкод, побіжав. Поцінив, бац, тут вже нічого не може зробити. Добре, він повертається назад і починає шукати, значить, ще ось так, двома паралельними шляхами. Значить, один шлях тут закінчується, другий шлях ще продовжується. Коли він тут закінчився, він знову побіжав. Тобто, якщо він зустрічає перешкоду, якщо ну, тут на прямій лінії наступний крок досягається більше, ніж потрібна оцінка, то він намагається цю перешкоду обійти. Ось. Ну і врешті-решт він тут знаходить оцей обхід і доходить до вершини F вже навпростить. Подивіться, воно дуже прикольно. Ось. І ще треба знати про I-зірочку. Зафіксуйте це. Якщо функція h від v не дуже помиляється, якщо функція h від v не дуже помиляється в оцінці відстані, мається до відповідно? Так. Ну, щоб сказати, що таке не дуже, мені потрібно ще там семестр матана і семестр комбінаторики. Ну, не дуже це якщо похитка не перевищує логарифму від справжньої відстані. О, це не дуже. Так? Так ось, якщо функція оцінки не дуже відрізняється від справжньої, то алгоритм i зірочкою є оптимальним. В середньому по всіх графах. Тобто всі інші алгоритми універсального призначення будуть працювати не краще, ніж i зірочка. Не дуже помиляється. Якщо h від v не дуже помиляється в оцінці відстані, то алгоритм i зірочкою є оптимальним в середньому по всіх графах. Оптимальний в середньому по всіх графах. Що це означає? Ну, оптимальний, що будь-який інший алгоритм буде працювати або так само, або складніше. Тобто з меншою ефективністю. Що означає в середньому кусі графа? Тобто це універсальний алгоритм, який розв'язує цю задачу на довільному графі. Існують певні класи графів, для яких можна побудувати більш швидкий алгоритм. Але для інших графів воно буде менш швидко. Так. Існують інші алгоритми, там є алгоритм D із зірочкою, які там ще покращують цей алгоритм для певних підкласів. Тобто, скажімо, тут у нас це координатний граф. Ну, він дуже такий структурований. І цю структуру можна використати для того, щоб покращити цю функцію оцінки. Ось. Існують там певні інші класи графіки. Ну, алгоритми, які працюють для декартової сіжки, гексагональні, будуть працювати не так. Там треба щось передивлятися. Звідки кажучи, ну, майже завжди можна якийсь, якщо у вас є якийсь алгоритм, його можна ще покращити. Ну, да. Треба лише знайти як. Ну, а це, ну, так, це складно, але це можна. Так. Не существує ідеальних алгоритмів. Ні. Серьезно? Більш того, в теорії складності є спеціальна теорема, що будь-який алгоритм можна пришвидшити. Лінійно пришвидшити. Тобто, якщо є алгоритм, то можна зробити алгоритм, який працює двічі краще. Двічі швидше. Але там проблема, що для того, щоб зробити цей алгоритм, потрібні передобчислення, ну, які трошки нівелюють це підвищення.
Так. Я? Добре, тоді зараз робимо перерву. Давай, коридор, будемо замішити.